Привіт усім, це The Hard Kiss Vlog. І сьогодні ми знаходимося на зйомках мюзиклу «Ритм». Тож запрошую вас, друзі, за лаштунки цього супермасштабного проєкту. Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому. Отже, друзі, цей мюзикл «Ритм» придумав та реалізовує тепер Монатік. Це дійсно мрія. Я мріяла, що колись в Україні знімуть або поставлять на сцені мюзикл. Я сама про це дуже довго мрію, але це дуже великий шмат роботи. І я дуже щаслива, що Монатік взявся за таку глобальну ідею. І що так сталося, що усі музиканти підтримали, всі беруть участь. Найкрутіші, найцікавіші. Гурт The Hard Kiss виконуватиме свою пісню «Кобра». Тут я буду співати її соло у скороченому, трохи іншому варіанті, тому що це все ж таки така напівтеатральна постановка. Я дівчина, яка вміє... володіє стилем кобри, стилем бою, яка може дати відсіч будь-якому хлопцю, а то і 10-тьом, і 20-тьом хлопцям. Що, в принципі, я і зроблю. Я сьогодні розкидаю усіх. Бій, наш танець в стилі бою, ставив Денис Стульніков. У нас на це пішло 3 репетиції по кілька годин. Ви можете подивитися зараз, як все відбувалося. Ну що ж, я приїхала на репетицію. Це наша третя зустріч зі Стульніком Денисом. І сьогодні на нашу репетицію мають приїхати режисер Таню Муїні, оператор Микита Кузьменко. З Микитою ми вже знімали кілька кліпів «Антарктиду» і «Кораблі». І дуже щаслива, що знову попрацюю з цією прекрасною командою. Только ты ей договоришь. Ты на нее так я голос тебе. Давай, поехали. Вы уверены, что вы готовы, хлопцы? Ты надто самоуверена. Я уверена лише в том, что для моего стиля вы еще не знакомы. И в том, что вас сейчас покладу всех под вишуками и учни аккорды. Ой, как добре. А ты жартівниця? Какого еще додітка стилю? Так, какого стиля? Стилю кобри. Сили. До конца гасим! Привіт! Я сьогодні буду не одна. Сьогодні в мене є дублер, моя любима дівчинка Маріна Кущова. Ви її згадуєте з кліпу «Серце». Хореограф-постановник. А сьогодні вона буде мною, буде мене рятувати і робити всі найважчі трюки за мене. Дякую. Скажи мені, як ти наважився на такий масштабний проєкт? О, ну, це ж не тільки я, це вся команда велика, ребят, які... Ну да, але ж ти локомотив цієї команди. Ну, якщо б не було от цієї віри всієї команди, от цього от мотива. Це є мотив, команда є мотив. Ми давно хотіли, дуже давно мечтали. Як давно, давно, достатньо давно, дуже давно. Просто, бачиш, скажем так, карантин дав можливість творчеству немножко шире розплеснутися. Ага, тобто якби на карантин. Я, до речі, я думаю, я би не успів. Я про це думала, що якби на карантин, то ти, по-перше, не встиг. По-друге, як зібрати всіх цих артистів, весь балет, всіх танцівників, команду всю. Як хардкіс затягнуть к нам в мюзикл? Ні, так хардкіс нормально, а от усіх інших, знаєш, усіх разом вивчити це все. Ми ж репетирували. Тільки в мене було 34 репетиції. І достатньо багато часу було потрачено. Дуже багато. І ви побачите цю всю красу, ви зрозумієте. Вау! Ось тут відбуватиметься головне дійство, я так розумію, моє.
Зараз пишемо все дуже-дуже швидко, тому що за цілий день треба зняти 6 артистів. Це 6 повноцінних клітів. Як от цей. Дуже все. Давай вот так. Давай так будучи. А потом уже словить. Чому 2000? Ну це какое-то любиме время. Это же, а скільки, вот тобі, скільки тобі було 2000? Мені 10 стукнуло. У меня 14? Было 14. Mm-hmm. Ну, как бы давай растянем 2000-е десятилетие, ну, да, до 2010-го. Ну, добрый, то есть, да. Я думаю, что... Найцікавіше час. Перше кохання, там, школа, лет 18, ну, ты понимаешь, да? Да. И R&B, ага. Вот эти все тусовки, вот эти танцы первые. Мы на этом всем росли. 50 Cent. Вот эти штучки. Да. Вот эти штучки. На самом деле, очень все много концептуально срослось. У нас разные эпохи здесь. Ага. Все смешалось, но все смешалось в одном месте. В одном объединяющем ритме. Я правильно сказала, є ритм, місце, де люди рятуються від усіх негод. От епідемій, от війн, от всего, что происходит в мире, они здесь просто отвлекаются от серых будней. А я тут ще всіх поб'ю. Да. Будуть знати, як. Буду мутузити. Сейчас будет стиль кобри. Стиль кобри. Готовьтесь. Мы же делаем... В 90-х такого не делали. Мы же делаем... Там не было секса. Друзі, це був The Hard Kiss Vlog зі зйомок мюзиклу «Ритм». І тут Міла Єремєєва похіхікує щось. Kiss from the Hard Kiss. І до нових зустрічей. Залишаю ссылочку на «Ритм» тут.